Добрий вечір, Одещина. Ситуація в області контрольована, обстрілів не було. Сьогодні відновили водопостачання в одному із селищ Подільського району. Продовжується робота із усунення наслідків ракетних ударів окупантів по населеним пунктам в Одеській області. Зараз, в першу чергу, відбувається відновлення соціальних об'єктів. Для цього спільно із нашими структурами залучаємо в роботу міжнародної організації. Також обласною військовою адміністрацією виділені субвенції на громади для встановлення вікон у пошкоджених будівлях. Робота на цьому напрямку буде продовжуватись до повного усунення наслідків ворожих обстрілів. Тихо і всім ночі, все буде Україна!